Вітаємо! Сьогодні хочемо познайомити вас з Марі Хоффман. Ми знаходимося в Німеччині, і це німецька фермерка, але вона незвичайна фермерка. Це фермерка, яка має свій блог і має понад 700 тисяч підписників, яким вона розповідає про те, як саме вона веде своє сільське господарство. Тому давайте розпитаємо в неї трошки про це. Привіт, Марі! Ми раді познайомитися з тобою. Розкажи, будь ласка, про свою ферму. Наскільки вона велика? Привіт! Я також рада познайомитися. Наша ферма, якою я керую разом з моїм другом та його батьком, це близько 120 гектарів. Або ж десь, думаю, 300 акрів. Ми вирощуємо спаржу, це основна наша культура. А також вирощуємо досить типові культури, як пшеницю, жито, тритікале, також кукурудзу та ріпак. Розкажи, будь ласка, куди ви збуваєте вирощену продукцію? Вона вся реалізується на внутрішньому ринку? Чи, може, йде і на експорт? Зернові, такі як пшениця та інші, то вони йдуть і на внутрішній ринок, і на ринки сусідніх країн також. А ось спаржа поки що єдина культура, яку ми продаємо прямо з ферми. У маленькому магазинчику на фермі. Це сезонна історія з квітня по червень-липень. Близько 30% усього врожаю у спаржі ми продаємо з ферми, а решта йде на ринки нашого регіону. Як ви вирощуєте свою продукцію? Які технології використовуєте? Дуже різноманітні. Ми випробовуємо багато нових технологій. Минулого року ми випробовували роботів, наприклад. Потім також дрони для посіву перед збиранням врожаю. Це була величезна перевага. Поясню чому. Минулого року в нас влітку було дуже багато опадів, і ми не могли заїхати в поле зібрати врожай. І в нас був зовсім малий часовий проміжок, щоб зібрати врожай, а потім посіяти покривні культури. Це було дуже цікаво. Ми просто посіяли покривні культури за допомогою дрону прямо у пшеницю. А коли вони зійшли і ми зібрали пшеницю, то покривні культури швидко виросли. І це був реально найкращий досвід вирощування, який ми мали до цього. Так, мені дуже подобається випробовувати нові технології та агрегати для системи No-Till. Адже ми прагнемо зробити агро більш регенеративним і розглядаємо ґрунт як економічну систему з великою кількістю мікроорганізмів. Ми хочемо зосереджуватися саме на цьому. Ти згадала про погоду. Як ці всі останні проливні дощі в Німеччині вплинули на роботу вашої ферми? І минулого року у нас було дуже багато дощів влітку, протягом року та й навіть взимку. Те ж саме відбувається і цього року. Це виклик для нас, бо надмірна волога провокує розвиток грибків на спаржі, які знищили половину врожаю і минулого, і цього року. Ситуація досить неприємна. Але ми також спробували деякі технології No-Till, про які я щойно згадувала. Вони допомогли зберегти структуру ґрунту та утримати вологу всередині. І вода не затопила поля повністю. Цікаво було за цим спостерігати, і це те, на чому ми хочемо зосередитися у майбутньому. Я знаю, що ви багато співпрацюєте з урядом. Розкажи, будь ласка, трохи про цю колаборацію. В певному сенсі ти є містком між урядом та фермерами, чи не так? Так, я співпрацюю з урядом та політиками, я говорю з ними про проблеми та виклики, які ми маємо в сільському господарстві. Про те, що насправді відбувається на фермах, а не лише в теорії. Я вважаю, що це дуже важливо розповідати їм, що працює, а що не працює. Наприклад, на рахунок субсидій. Щоб політики могли краще розібратися в цьому питанні, розробляти закони, а ми могли працювати краще та більш стабільно. Це те, що я з ними роблю. Це не колаборація в звичайному розумінні, але так, я спілкуюся з різними партіями в уряді.
У різних країнах Європи відбувалися протести фермерів з приводу зеленого курсу, викидів вуглецю, дешевого імпорту зернових. Що відбувалося в Німеччині? Чи приймала ти участь в цьому і що думаєш з цього приводу? Так, у нас були протести фермерів. Вони почалися в кінці минулого 2023 року. Почалося все через ціни на пальне. Воно коштувало дорожче, ніж ми очікували. Але це була лише одна проблема з цілої купи негараздів, які вплинули на агросектор за останні роки. Тож це був початок протестів, і вони були дуже важливими, щоб показати суспільству, політикам, проблеми, які ми маємо. Фінансові проблеми, байдужість до захисту клімату. Ми не зможемо завтра просто взяти і відмовитись від трактора, бо він нам потрібен. Нам потрібні різні рішення. Справа не тільки в тому, щоб електрифікувати трактори, бо вони занадто великі, та й комбайни не можуть бути електрифіковані. Це те, про що ми говорили в уряді, тому ми з моїм другом створили петицію і зібрали 1,5 мільйона підписів у Німеччині, щоб обговорити з урядом, які альтернативи дизельному паливу ми маємо і можемо використовувати зараз. І ці альтернативи не потребують часу та років розробки. Чи почула вас влада і чи вдалося вирішити цю проблему? Не зовсім. Так, вони нас почули і зрозуміли та обмірковують це питання. Адже одну фінансову правку вони вже відкликали. Не знаю, як пояснити це англійською, але часткове рішення було знайдене. Хоча проблема з паливом все ще існує. І ми продовжуємо свою роботу з донесення та роз'яснення інформації. А також щодо альтернатив та що ми можемо робити вже зараз. А як щодо сезону, котрий триває? Які найбільші проблеми німецьких фермерів? І які прогнози на майбутнє? Я думаю, що саме планування майбутнього – це найгірша проблема фермерів. Вони не знають, які закони будуть прийняті і що скаже їм уряд в майбутньому. Тому вони не можуть спланувати свою роботу, будівництво для тваринництва чи інвестиції в нову техніку, або розробки для зменшення внесення пестицидів чи аналіз ґрунту, тощо. Тому так, це складно. Їм дійсно потрібно зосереджуватися на різних речах. Думаю, що тут справа не лише в органічних сертифікатах, наприклад, тому що фокусуватися треба і на здоров'ї ґрунту. Дослідити, що є у землі, як займатися вуглецевим землеробством. Це дуже складне питання, і ми маємо роз'яснити політикам, що це означає, щоб вони могли сконцентруватися на цьому. Тобто ви вважаєте, що необхідно бути у постійному діалозі з ними? Звісно, так, це дуже важливо і для зеленого курсу, зокрема. Думаю, що твоя активність в Instagram теж дуже допомагає. Адже ти можеш зібрати думки фермерів і донести це до влади. Так, вони багато говорять про це. А деякі політики підписані на мене, тому вони теж дискутують про аграрні теми. Я вважаю, що це важливо, щоб представники різних партій та люди з різних секторів економіки обговорювали ці проблеми разом. Дякую тобі. Будь ласка. Це все дуже цікаво.